Краще б не було війни, згадує Другу світову 99-річна Марія Степанівна. Коли німецько-фашистські війська зайшли в Запоріжжя та область, їй було 17. Щоб прожити, працювали і вдень, і вночі в селі на Ланах. Наші самоліти летіли, а їх доганяли. І якраз і почали стріляти, а тут було такий стах. В общем, зернове це пшениця, жито складали у копи такі. Я під той коп. А вони простріляли, вони по самоліту, тому стріляли. З міста організовувались евакуаційні потяги на схід, але їхали не всі. Ховались від окупантів по навколишніх селах. Операція з визволення Запоріжжя розпочалась 10 жовтня 1943 року. Покійний чоловік Марії Степанівни воював саме на запорізькому напрямку. Трудно було теж. Там було їм. А тоді ранили його. І лежав у госпіталі в Алматі. А тоді підлічився, його вже скінцювали. Мука була з ним теж, а воно літом. Нога ранена, дві кості перебитих цих. Оце та палка, що я ходив, це його палка залишилася. Зараз бабуся переживає вже другу війну. Їй страшно усвідомлювати, що нове покоління українців проходить через тортури та окупацію. Єдине бажання – про скорішу перемогу, каже Марія Степанівна. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.